військові частини оперативного командування «Захід» приймають участь в медіапроєкті «Реформована преса для української армії». Сьогодні ми зібрали тут головних редакторів друкованих видань, які друкують безкоштовно для наших військових частин бригадні фронтові газети. І на безкоштовній основі їх передають сюди, в зону відповідальності ОТУ «Луганськ», де ці військові частини виконують бойові завдання. І тому ми сьогодні організували такий захід, показали їм побут наших військовослужбовців, для яких вони надають допомогу. От, показали заходи бойової підготовки. Я ще раз хочу подякувати за плідну працю, яка у нас зараз налажена між Збройними силами і представниками медіа. Повірте, це дуже велика робота. В Україні зараз є інформаційна війна, війна над головами людей. Але я думаю, сумісними зусиллями ми переможемо. І хочу також заохотити нашими відзнаками всіх тих, які не байдужі до сьогодення в Україні, до проблем Збройних сил. Охоронні грамоти. Я і четверо моїх колег, ми представляємо Сумську область, реформовані районні газети. 2014 року ми активно займаємося волонтерством, тим, що ми привозили допомогу спочатку, харчі, воду, одяг, все, чим могли допомагати армії. Потім почали дивитися, як армія наша мужніє, окріпла трохи і зрозуміли, що головним питанням на сьогодні є не скільки матеріальне забезпечення, а скільки інформаційна допомога і підтримка. Ми випускаємо газету «Залізна воля», це друкований орган 24-ї бригади. Це бригадна газета, яка, як то кажуть, для бійців і про бійців. Перший випуск ми зробили до Великодня минулого року, відвезли його самі до хлопців. Ось якраз тут фотографії, як ми їх роздавали, цю газету. От в Попасниці, як було саме Луганської області. І з таким чим от ми співпрацюємо з ними до сьогодні. 1000 то вже мало, треба більше. Багато хлопців беруть газету по 2, по 3, а я кажу, на що вам скільки газет? Мамі відправлю, жінці відправлю, хай залишиться, дітям привезу. Тобто вони їх збережуть, складають з собою, і потім вже, коли їдуть у відпустку чи на ротацію, привозять їх по кілька штук і розповсюджують у себе вже вдома. Очерки, а те, кто защищает эту землю, они очень востребованы, они очень читаемы. Новоайдарский район – это тот район, который с 2014 года находится на линии размежевания. И поэтому ну, вот такое знакомство друг с другом через газету, оно очень важно. Поэтому я и призывала, и говорила, и я все время обращаюсь к тем бригадам, к тем военным подразделениям, которые находятся на нашей территории. Давайте нам этот матеріал. Для журналістів, які будуть приїжджати, висвітлювати. Давай, правдиво. Події. Наша військова журналістика, ну, фактично, як і наша армія знищувалась останні роки. І тільки після негативних подій 2014 року відбувається відродження, слава Богу. І сподіваюся, що ці процеси будуть і надалі відбуватися позитивно, і наша армія буде і надалі ставати все більш потужною, а наша військова журналістика буде справжнім інформаційним щитом для нашої армії і нашої країни.